Привіт, наші шановні телеглядачі! Привіт! Дуже раді вас вітати на нашому такому фантастичному у нашій студії і з нашим таким неймовірним настроєм, оскільки нещодавно ми зустріли Новий рік, і нові враження, нові емоції, новий файний такий заряд позитиву. Як в тебе почався Новий рік? Дуже гарно. Взагалі, як ти його почала святкувати, як ти зараз себе почуваєш? Чи змінилося щось за цей період, коли він наступив? Ну, мабуть, ні, бо це дуже, я вважаю, що це дуже короткий період. Знаю, що новорічне таке чудо, диво дарують, власне, наші такі, от, знаєш, якісь самі потаємні бажання, які здійснюються. Це і є нашим дивом. А чи як ти думаєш, є такі персонажі новорічні або різдвяні, котрі справджують наші дива? Так. Хто це? Я вважаю, що це, звісно, Дід Мороз, це ельфи. Хто такі ельфи? Ельфи – це міфічні істоти? Міфічні істоти, які живуть у лісах, які живуть в підземеллях. А чи варто боятися ельфів? Ні. Тобто ельфи, вони дійсно таки можуть справджувати бажання, і вони є добрими персонажами. Є також ще й злі ельфи, є також і не злі, є добрі ельфи, але все-таки дуже таки цікавих персонажів нам вистачає. Окрім ельфів, ще кого знаєш різдвяних персонажів новорічних? Оленів. Я знаю, що Дід Мороз або Санта-Клаус, він перевозить свої подарунки за допомогою оленів. Так. Ще може когось? Помічник Діда Мороза, нашого слов'янського Діда Мороза є хто? Така гарна панянка. Снігуренька. І ще, а до речі, Снігуренька, як ти думаєш, ну, вважаєш, а вона, якою вона мусить бути дівчиною? Холодною чи не холодною? Якою? Чи з гарним настроєм? Яка? Чи вона така от холодна, жорстока? Холодна вона виглядає зовні, але вона дуже добра та хороша. Тобто так, от бачиш ти, у нашого Діда Мороза також є така помічниця Снігуренька. У Санта-Клауса є ельфи. І, власне, де мешкає Санта-Клаус, наскільки ми знаємо? На севері. Так, на північному полюсі він живе, власне, у своєму такому королівстві Санта-Клауса у Лапландії. І також дуже багато там у них фабрика таких різних чудосій відбувається, власне, там. І олені, і ельфи, і всі вони працюють на благо тим, що створювати подарунки. Ну, а зараз ми переходимо до нашого наступного сюжету, і ми дізнаємося трішки про цих святкових персонажів. У Санта-Клауса є величезна кількість ельфів. Кажуть, що коли на горі Корванту Курі сідає сонце, з-під ковдр і подушок висовуються стільки ж носиків, скільки зірок в небі. Нові ельфи зазвичай народжуються, коли останні сонячні промені падають на північне сяйво, а зірки вже сяють у небі. Також є можливість стати ельфом. Для цього потрібно закінчити школу ельфів і, звичайно, мати дуже добре серце. Всі ельфи різні. Деякі менше мишки, інші вище дубів. У кожного ельфа є власне ім'я і професія. Вони подорожують по всьому світу. Ви знаєте, що ельфа можна побачити тільки якщо він хоче бути побаченим. Різдвяні ельфи в сучасній західній різдвяній традиції – помічники Санта-Клауса, що живуть з ним на північному полюсі і роблять іграшки, які він дарує дітям. Зазвичай вони зображуються у вигляді маленьких, часто старих чоловічків у костюмах червоних і зелених кольорів і ковпаках на голові. Ельфи є героями багатьох творів на різдвяну тематику. Ну, от, власне, такі цікаві історії про цих ельфів ми дізналися взагалі. Ну і ще, як на твою думку, у інших країнах відзначають Новий рік, чи туди Санта-Клаус добирається, чи там якісь свої Діди Морози є? Ну, я думаю, так, звісно, він добирається туди, він встигає повсюди. Ну і також він все це за короткий проміжок часу, за одну ніч різдвяну або новорічну, він це все встигає облетіти. Так, бо в нього є гарні помічники. Так, це точно. А також я ще знаю, що і добрі, а є також і злі помічники, тобто які перешкоджають святкувати, взагалі створення Нового року, це вони викрадають Різдво. Чи чула ти про таких людей або осіб, персонажів? Ні.
знаю, що є такі недоброзичливі люди, які, котрі завжди на заваді Діду Морозу або Санта-Клауса, вони хочуть зруйнувати Різдво, аби воно не відбулося. І мешканці усього світу, вони не відчули духу Різдва. Але і це нам не на заваді, оскільки ми можемо самі підійняти такий святковий настрій, а покращити його і взагалі сприяти такому класному святкуванні Нового року, Різдва, а також зимових свят. До речі, як ти взагалі готуєшся в майбутньому відзначати Новий рік? Наступний Новий рік. Ну, хотілося б відзначити його з друзями, з сім'єю та, звісно ж, з моєю любимою, улюбленою кішкою. Ну, саме головне, це кішка, яка також буде тобі допомагати це робити. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бажаємо вам приємних моментів, приємних вражень, приємних зимових канікул, в кого вони ще не закінчилися або тривають. І також дуже таких приємних спогадів і майбутніх здійснення мрій. До зустрічі! До зустрічі!